Мені пишуть в коментарях російськомовні та деякі україномовні агенти Кремля, що через створення армії «Центр», яку ми хочемо створити в Україні, націоналісти свою для себе армію і свій окремий виконавчий орган влади, який нікому не буде підконтрольний, взагалі, окрім ідеолога націоналізму, то вони пишуть в коментарях, то ми нацисти, то ми фашисти, то ми хочемо військову диктатуру. Очніться! Зеленський давно створив диктатуру. Ми хочемо, щоб він відповів за свої злочини перед Верховним судом. Ви цьому заважаєте, цим процесом. Ну, як і президент України, він боїться цього. Але він все одно піде під суд. Ми його будемо судити. На вищому суді. Верховне називається. Військова колегія. І ця гнида зелена буде відповідати за кожен військовий злочин, який він зробив під час війни. За знищення армії. За котли. За наших померлих. За померлих азовців він буде, гнида, особисто, персонально у мене відповідати. Я це гарантую, рано чи пізно. Він буде відповідати по всій строгості закон і отримає пожиттєве позбавлення волі. З некомфортними для себе умовами. В одиночній камері карцері, а краще в бурі, де стіни обшарпані, є плісень. Ось такі умови я пропоную Зеленському.